І хто зголоситься з повинною, той, значить, того не будуть заарештовувати. Прийшов тато у наше село, а ми приїхали в наше село, і ми вже переховувалися в нашому селі. То ціла епопея тих переховань, тих всіх різних ситуацій при облавах і так далі. То можна було б цілий роман на цю тему писати, але я про це говорити не буду. І тато каже, а чи не варто мені зголоситися? Мамин брат, було два брати, Микола, колишній студент медінституту, Львівського медінституту, був обласним провідником ОУН. Грек Микола. Він, до речі, в Біляєв про нього пише. Я був, у нас все забрали, я був майже голий. Я так хотів мати чоботи, не міг зимою вийти на двір через те, що я не мав всього взутися. І раптом у тому селі, де ми переховувалися, те село називалося Ятв'яге, можете собі уявити, переселення із тих, того племені литовського, коли Данило Галицький їх покорив, очевидно, він їх переселив сюди на цю землю нашу, на Ходорущину, в Ятв'ягах. Є тато і є мама. Раптом село оточують. Велика кількість війська. У селі поруч із селом великий ліс, там приходили партизани і рили якийсь величезний рів, як казали. А насправді це було зерносховище. Там їздили підводи дуже довго і висипали зерно. А потім то закривали землею, то було ізольовано добре. Ось партизани приїхали із Волині, не хотіли своїх цих, приїхали із Волині. Так от, оточили це село. У селі тато і у селі мамин брат Микола. Але вони не у селі, а на ніч і пішли у ліс. І ліс оточили, ведеться боротьба, стріляють, втікають партизани до села, і ліс оточений, прориваються, втікають. І тут зустрічається тато із Миколою, з маминим братом. Куди втікаємо геть? Через те, що село оточене. О, а перед тим ввечері, коли був Микола, розмовляв зі мною, то він каже, я бачу, як ти мучишся, я тебе візьму в партизанський загін. Там у нас один такий хлопець вже є, якому 12 років. Він має автомат, має пістолет, я тебе одягну, і ти будеш партизаном. Господи, я буду партизаном. То була вершина блаженства. І про лебедя, і ви згадали мені, що про совітів нічого не говорили. А я справді зараз скажу. Почекайте. На чому я закінчив? Що я сказав? Бо я не слідкую так. Зараз. Але коли Вуйко з татом вискочили в село, потім за село, ось, а він мав добру охорону, і за ним погнялися на конях, але були такі рушниці десятизарядки. Вони стріляли так, знаєте, бу-бу-бу-бу, дуже далеко стріляли з довгим стволом. Ось, і ці на конях більшовики не хотіли, КГБсти. Вони втекли. Це була моя остання зустріч із маминим братом. Це десь, може, скажімо, лютий, березень 45-го року, а десь в травні, в червні 45-го року на Жовківщині Львівської області він загинув. Микола загинув. Я хочу сказати, що наша сім'я була не тільки політично свідома, вона оточення мала таке політично свідоме. Татів батько, наш дід був, як казали, політиком дуже поважаної людини на селі. Ось Грек Микола, мамин брат, займався політикою. Але мамин двоюрідний брат, Микола Лебідь, був одним із лідерів того націоналістичного руху. Ось, і їхні контакти були надзвичайно тісні. І коли мама виходила заміж, то Микола Лебідь сказав, Стефа, а я хочу бути тобі дружбою. Ну, ви знаєте, що таке дружба? Це боярин якийсь, значить, ось. І Микола був дружбою на нашому весіллі. Пізніше контакти були постійні контакти були постійні контакти.
Ми дуже мало говорили про те, що тато був заарештований в 39-му році, і я на тому обірвав. Я хочу сказати, що їх кинули в Бригітки у Львові, тюрма. Ось і страшно було. Страшно було. Поляки ще не були до кінця такими, знаєте, жорстокими злочинцями. Тих людей, яких було засуджено до страти, вони виводили по кільканадцять чоловік на подвір'я тюрми і розстрілювали. Але не стріляли так, як стріляли більшовики, що їх не цікавило нічого, приходив в камеру, кидав гранату з автомату, сік і так далі, і все. І до тата черга не дійшла. І тут раптом до Львова підійшли німці. Артилерійський снаряд попав у тюрму, але так пройшовся по вершині цього, по вершині, по даху, закотив той дах. Ось деякі камери, в деякі камери посипалася стеля, польські поліцаї втекли. А наші ув'язнені, ніхто залишився живий, брали столи, і столами били о двері, і таким чином вискочили і втекли. То була ціла історія, як батько втікав, як мало знову не загинув, попавши на польську охорону. Але коли приїхав додому, коли вийшов з тюрми, то біля університету побачив величезний обоз з солдатами. Поляки втікають, з двох боків тиснуть, з одного боку з заходу німці, з другого боку вже більшовики тиснуть. Підвода є абсолютно неконтрольована, ціла підвода підійшов. Ось тато то все скинув, сів на підводу і приїхав додому. Приїхав додому, ну, ми побачили чорне тіло. Він ледве рухається, лежить. Через 2-3 дні приходить у хату суддя. Вже є районний суддя. А наша хата була, знаєте, така, ну, я би сказав, напівінтелігентська, знаєте, бо вже начиталися тих газет, журналів, і старалися оформити хату, як рекомендував журнал «Нова хата», був такий журнал «Нова хата». І нас переплачували той журнал, до речі, я його маю, кілька підшивок. Ось, і тому у нас на стіні був килим, з лівої сторони портрет святої Ольги, з правої сторони портрет святого Володимира, а посередині тризуб. І то на такому синьому плюші, вирізаний із позолоченої бляхи. Заходить суддя радянський і каже: то зніми то. Ну, а тато, я вам кажу, він не знає, що таке страх. Ти мені кажеш зняти, а ну марш мені з хати. І ще такою, толік низенький, знаєте, експресивний, ще палець так подав, марш мені з хати. Той вискочив як пробка. Він не привик був, що хтось може так говорити, адже селяни на Дніпрянці вже були опокорені, осідлані. Вони боялися духу, він навіть протест не міг заявити. А тут вигнав з хати районного суддю. Ну, через, може, кілька, через годину, через дві прибігає голова сільської ради, а вже призначила голову сільської ради, і каже: Микола, втікай, він зараз прийде тебе арештовувати. Батько втік. Так почалося підпілля. Ну, я вже хочу сказати, що період отого дворічного перебування більшовиків в Західній Україні завершився весною 41-го року, коли почали організовувати колгоспи. Але колгоспи в нас так і не працювали. Було забагато часу. Ось, батько не поступив у той колгосп. Ось, знаходився, я ж кажу, знаходився у підпіллі. І я би не сказав, що були якісь такі, я би сказав, гострі конфлікти в селі. 39-41 рік нашого села, по суті, не торкнувся. Але торкнувся нашої родини. У 41-му році, в травні місяці, за місяць до Другої світової війни, виселили на Сибір батьків моєї мами, греків, багатих людей. Власне, в Казахстан вони там і загинули. І дід загинув, і бабуся загинула.
залишилися тільки діти. Що можна сказати? Відбулася нарада наша сімейна. Батько, мама і я. І тато каже, ну що треба, ради нема. А Микола перед тим, мамин брат перед тим каже, Микола, що ти будеш тут між нами, чоловік, якому 41 рік, крутитися? Та я бувши на твоєму місці, я би пішов вчитися, або пішов, я би тобі радив, іди з повинною, зголосися, ти не мав ніяких контактів, ось, і не буде тобі ніяких, то Микола сказав. А коли тато каже, ну що мені робити? Ти, Стефцю, що думаєш? Мама мовчить. Каже, мабуть, треба йти. А ти що, Михасю, думаєш? Ну ж, але ж груди розпирає героїка. Та як голоситися? Я кажу, я... Вони, ну, то слово, я говорив про те, що вони збрешуть, вони тебе заарештують, вони тебе розстріляють і так далі. Я був проти. Тато пішов. Залишився. Ось, і повернулися ми до хати. І тут така картина. Ті, хто зголосилися, їх старалися вербувати у стрибки. Ви знаєте, що таке стрибки? І я пригадую собі одну таку картину. На подвір'я приїжджає капітан Ковпаківець. Завжди ходив на полювання партизан сам один. Безстрашний чоловік. На коні, з автоматом. Тато сидить на подвір'ї, а він каже, що йди в район. Тато каже, я не піду. А він крутиться на коні довкола тата, вимахує нагайкою, я тобі, і лається, матюкається. Ну, і тут тато не витримав. Характер проявився знову ж так само. І тато випалив те, що в селі дуже часто лаються. Ти, москалю, поцілуй мене в сраку. Я, знаєте, я присів, ну, думаю, зараз розстріляє. Він вдарив коня і погнав. Тато сів на коней, я на одного коня, тато на другого коня, бо то була весна, болото було, і ми поїхали в Ходорів. Тато поступив на роботу в Ходорівський цукровий комбінат і таким чином утік із села. Утік із села. Його не чіпали. Ну, 45-й рік, я цілий рік не ходив до школи, я пішов у школу, у 7-й